Через півгодини тут кінця зробили. Доброго дня. Запрошуємо на зустріч з народним депутатом. Через півгодини буде тут кінця. Ну і головний свободівець, звісно, він тут з нами. Русік, а куди ти своє обличчя відвертаєш? Я не відвертаю, я ж хочу. Країна повинна знати своїх героїв. Воно герой. А я так. Доброго дня. Запрошуємо на зустріч з народним депутатом. Через півгодини буде у кінотеатрі. Варіант оцінює? А, у права є? Є. А що ви можете? Ну, давайте. А я вам покажу. Як мінімум закінчити. Так ви не хочете. Доброго дня. Через годину приходьте. Дюрну. Доброго дня. Запрошую на зустріч з народним депутатом. Через півгодини у кінотеатрі буде зустріч з народним депутатом. Скоро буде. Ну, ось да. Що ж таке що? Ну, підходить. Він мені не Так, хлопче, це велика політика. Що ти хочеш сказати? Це велика політика. Що мені сказати? Скажу, що через рік нас буде більше в Новані. І ми переможемо. А як? Так. Сумніву навіть навіть немає. Все буде чудово. Слава Україні. Героям слава. Сьогодні 6 липня приїздить судоводський народний депутат Каменка Святослав. Приїздить для того, щоб провести зустріч з мешканцями Світловодська і Світловодського району. Я гадаю, будуть підняти нагальні питання, питання медицини, поганого життя Світловодського, поганих доріг і соціальних питань. Проводимо активну агітацію, долучаємо людей до зустрічі. Гадаю, сьогодні буде плідна робота, плідна розмова і гарні запитання. Сьогодні і завтра поїздку по Кіровоградській області, якою я опікуюся від фракції Всеукраїнського об'єднання «Свобода». Був я у вас, по-моєму, місяці 4 назад, я точно не пам'ятаю, в цьому ж залі і багато знайомих обличчя я вже бачив. Одне із завдань, мета, звичайна мета, політична, громадсько-політична і фахова. Ви пам'ятаєте, хто не пам'ятає, я лікар за фахом. Вже друг Владислав сказав, що я працюю в комітеті з питань охорони здоров'я. Це тема для мене особлива. І перш за все в цьому контексті мене цікавлять контакти з колегами-лікарями. І якщо є в вашому місті чи в районі організований організації «Пацієнтський рух», пацієнти, то це мені також особливо цікаво, тому що працюючи над законодавством в сфері охорони здоров'я, я маю і фракція, і комітет, і, сподіваюся, майбутньому Верховна Рада має звіряти свої плани і дії наступні якраз з людьми, які працюють на місцях в реальному сучасному житті. Друге завдання, яке для мене надзвичайно і для фракції, і для партії важливо, це те, що відбувається на території цілого. І в економічному, і в екологічному, і в соціальному, і навіть в громадсько-політичному контексті. А третє, це те, що м-
на підставі аналізу стану справ на територіях, ясна річ, ми маємо планувати свої подальші дії щодо того, щоб нинішня опозиція незабаром, найближчий час, вже починаючи з вчора і позавчора, готувалася до приходу до влади. І найважливіше, як ми цю владу будемо здійснювати. Хто це буде робити? Що і як? Тому що позиція опозиції з точки зору політичної вигідна, тому що критикуємо все і вся, і ні за що практично не відповідає. Ну, так, класична формула політична. Опозиції. А при цьому, ясна річ, ми не приховуємо мету, як на місцевому, так і на загальнонаціональному рівні. Це влада і реалізація програми захисту українців, в даному випадку, від імені Всеукраїнського об'єднання «Свобода». Тому для мене надзвичайно важливі контакти з людьми, які мають амбіції, мають своє бачення в цілому стану справ і зокрема в тій сфері, де вони є професіоналами. І що надзвичайно важливо, нас цікавлять ті люди, які можуть продемонструвати власний результат, який є невід'ємною частиною авторитету людини, її статусу, її іміджу середовища. І із таких людей ми з вами маємо сформувати громади, об'єднувати їх через спільні інтереси і спільну готовність до того, щоб закатати рукава не по лікті, а дещо вище, взятися за справу і дружно перти плуга в одному напрямку, маючи на меті формування соціально і національно справедливого суспільства і суспільних відносин. Те, що зараз відбувається в Україні, а відзеркаленням цього є Верховна Рада України. І очевидно, ви, як небайдужі громадсько-активні люди, слідкуєте за тим, що там відбувається, маєте свою власну оцінку, кожен, враження, емоції від того, що ви бачите і чуєте. І ясна річ, маєте право, як громадяни, як кожен із вас носій влади цій країні, позиціонуватися по відношенню до того, що відбувається. А відбувається наступне. Добре. Воно, знаєте, як все складається із таких елементів в ланцюжки і в цілі події і які відображають тенденції. Те, що відбулося і зараз на слуху усієї України, можливо, не тільки в Україні, в маленькому селищі Врадіївка Миколаївської області, це є відображення, і не тільки, перед тим, буквально за декілька тижнів, був інцидент на фірмі теж в Миколаївській області фермера Карнацького, це практично є маніфестацією суті взаємовідносин нинішньої влади, нинішнього владного режиму з громадянами. Коли оце все скласти і проаналізувати події, то можна чітко говорити про те, що в Україні сформований поліцейський режим влади.
І я, як лікар, вчора, коли включив шостий раз ці всі розмови там, і попередній аналіз, собі кажу, і з тими, хто і сьогодні вам стоїть, а що може продукувати людина, психологічна сутність якої ізначально, як кажуть, з молодих ногтей, криміналізована. Зараз чомусь, навіть вчора Яценюк, будучи і наш Андрій Іллєнко на Шустері, чомусь про це так делікатно говорить. А по суті потрібно називати прізвище, ім'я по батькові, автора сценарію, по якому живе сучасне українське суспільство. Його звати Віктор Федорович Янукович. Коли я аналізую, так, уже в контексті того, що воно дістало, те, що, які кадрові призначення керівники областей. Значна частина із них бувші міліціонери. Як вони себе вели на місцевих виборах, і не тільки на місцевих, а й на президентських, до Верховної Ради. Прикривали фальсифікації результатів народного волевиявлення, починаючи з дільничих виборчих комісій і завершуючи обласними комісіями. Так чи ні? Міліція була інструментом, одним із ключових фальсифікацій. І навіть ті люди, які голоси, які отримала партія регіонів, в значній частині мотивацію були ж такі, що голосували. Мотивацією в голосуванні за партію регіонів був страх. Фізичний страх, страх втратити роботу, страх не дати майбутнього, щоб не перекрили майбутнє дітям, родичам і близьким і знайомим. А в таких містечках, як Світловодськ, таких в Україні тисячі, що значить не мати роботи, так? Да? Це катастрофа. І через механізми обкрадання і зубожіння людей формується страх перед майбутнім. І, знаєте, немає іншого виходу, як підтримувати нинішню владу. Але люди, які аналізували ці тенденції раніше, прогнозували, і я в тому числі, що це довго тривати не може. І в Радіївка це продемонструвала. І фірма Карнацького це продемонструвала. І те, що Олег Ярославович Ягнебок, наш лідер, неодноразово говорив разом з нашими партнерами по опозиції, що наступає пік народного невдоволення, це починає проявлятися. І очевидно, що те, що мені доповідають наші партійці по Світловодському району, недалеко ви від Миколаївської області. І тих ознак, які були і в Радіївці, і в фірмі Карнацького. І з точки зору екології, і з точки зору земельних відносин, і з точки зору майнових відносин, і з точки зору умов ведення бізнесу. Не говорячи вже про гуманітарну і соціальну сферу. Охорона здоров'я, освіта, культура, що надзвичайно важливо. І тому, коли я позначив і трошки розширено прокоментував базу того, що відбувається в Верховній Раді у взаємовідносинах
опозиції і більшості, то реакція людей, яку вони проявили у Врадівці, по-моєму, їх трошки остудила. Тому що позавчора вони просто знахабніли у Верховній Раді. Починаючи з звільнення голови Центральної виборчої комісії і закінчуючи прийняттям законів про векселі і інші речі. Але тим не менше, що тішить? Те, що і в їх середовищі сприйняття цих процесів далеко не однозначне, а особливо економісти і бізнесмени про ці вексельні їхні наборудки просто в розпачі і жах. Їх будуть просто роздягати в бізнесі. А щодо того, як все-таки формувати необхідну і ефективну для української громади законодавчу базу, вони ж розуміють, що якщо парламент не буде здійснювати ефективно цієї функції, хаос, який зараз панує в країні, буде тільки поглиблюватися. І тому особливо люди, які прийшли в парламент все-таки виконувати свою пряму функцію, представляти інтереси виборців, вони задумуються над тим, а що ж буде після. Хоча, власне кажучи, до президентських виборів майже, півтора року залишилося. А це означає, що десь через півроку, може трошки більше, всі будуть сконцентровані виключно на цьому. І прийдеться йти до людей і закликати голосувати за того чи іншого кандидата в президенти, майбутнього лідера країни. І ми, як фракція українських націоналістів, фракція Всеукраїнського об'єднання «Свобода», відверто вам скажу, в нашому середовищі, отут, українському націоналістичному, я сподіваюся, в повній мірі, ми, незважаючи на те, що ми є членами надійними і базовими членами опозиції, ми вирізняємося, і ви це бачите, в парламентському середовищі, тому що програма захисту українців і наша ідеологічна платформа стають все більш і більш зрозумілими, більш і більш зрозумілими для людей, які працюють з нами в парламенті, в тому числі і середовища фракції партії регіонів. Поряд з нами в ложі, там ви по телевізору дивитесь, сидить Юхим Звягірський і Олександр Волка. Так от, Юхим Звягірський, коли 12 червня було виїзне засідання Комітету Верховної Ради з питань охорони здоров'я в Донецьку, запросив мене особисто і побратима Олега Гелевея відвідатись шахту імені Засядька. Ми прийняли цю пропозицію. Побували на глибині 1100 метрів. Побували в забої. Потримали відбійний молоток і поспілкувалися з шахтарями, які там дихають тим повітрям і перебувають тому в пеклі. І після того мали з цим патріархом української політики таку серйозну розмову. Після того, очевидно, що ви чули і бачили по телебаченню, Ірина Дмитрівна Фаріон з нашим уповноваженим по Донецькій області Михайлом Блаватським
побували в Донецьку з презентацією її книги «Мовна норма». Ви чули про цю її працю. І Юхим Звягільський зібрав весь свій трудовий колектив, 800 чоловік, в залі шахти імені Засядька на презентацію, на зустріч з Іриною Фаріон, з Михайлом Плавацьким. І це така подія для Донеччини і для Верховної Ради, що люди думають і придивляються. І вони нам кажуть дуже просто. Ну так, подають сигнали. Ви тримайтеся, тому що тільки ви можете, на вас люди сподіваються і очікують відповідних дій і результатів. З іншого боку, середовище депутатів і опозиції, і більшості, очевидним є настрій про те, що щось не те робиться в державі. Для мене і для нас, як фракції, причина ж очевидна. Не, як кажуть, не за те взявся. Не за те взявся Янукович, неспроможний налагодити внутрішні процеси функціонування суспільства, і будучи незрозумілим на міжнародній арені, неспроможний налагодити міждержавні стосунки з нашими і сусідами, і партнерами. І всі стають заручниками. Всі, починаючи з політиків і закінчуючи кожним українцем, громадянином нашої країни, стають заручниками цієї недолугої, неадекватної політики, яка діє сконцентровані виключно на розподілі сфер впливу і ресурсів. Той же Звягільський, він, крім вугілля із рук царя Януковича, отримав доступ до видобутку газу на території Донецької області. І от він сидить на роздачі, цей цар так званий, і роздає надра, майно, яке нажите, напрацьоване сторіччями української громади. Тому разом з тим, тенденції позитивного характеру, які відбуваються в Верховній Раді, крім того, що я сказав, це те, що ми домоглися персонального голосування. Ми домоглися того, що вони вже, рідко хто із них, в силу різних аргументів, дозволяє собі виступати з трибуни не державною мовою. Рідко хто, і чим далі, тим менше. В комітетах, зокрема в нашому комітеті з охорони здоров'я, наша позиція професійна і політична, вона на неї зважає, і ми її реалізуємо. На територіях всі наші представники, не я один, а всі наші відповідальні за області постійно їздять в свої регіони і зустрічаються з людьми. І ми відверто і чесно відповідаємо на ті питання, які нам задають, які перед нами ставлять люди. Тому що просто по результатам діяльності фракції ми і по відвідуванням, по пленарних засідань і комітетів, і по кількості звернень до нас від виборців з усієї України, і по законопроектах, і по депутатських запитах ми є лідерами. Зокрема, дуже важливим показником нашої популярності в Україні є те, що, незважаючи на те, що ми четверта по чисельності фракція, 37 депутатів, але кількість звернень саме до нас є найбільшою.
десь більше 1500 звернень за півроку, які опрацьовані, і опрацьовуємо ми звернення. І одне з питань, яке я, завдання, яке я сьогодні маю для себе тут з'ясувати, як працюють мої помічники-консультанти і кожного з наших депутатів на території. Як працюють приймальні народних депутатів. Чи знають про них люди на території, чи довіряють їм. Відверто кажучи, я собі не шукаю роботу, але маю відзначити, що і ми не мотивуємо людей, і давайте щось пишіть, щоб ми там десь його подали. Це не цікаво і не потрібно. Нас цікавить вирішення актуальних проблем, які є на території. І я знову повертаюся до питання, хто із вас на місцях може професійно, якісно і відповідально орієнтуватися і реагувати на ті чи інші обставини, які виникають. Я повторюю, чим ми вирізняємося від інших, ми в своїй політичній стратегії маємо на меті розбудову України на засадах соціальної, національної, історичної справедливості. І нам наші політичні опоненти, ті, на кого я посилався, кажуть, ви справжні. Що відбувається, очевидно, вас буде цікавити, я в загальних висах скажу, що відбувається в об'єднаній опозиції, зокрема в Верховній Раді. Стратегічно, абсолютно логічно і правильно, що ми є разом. Дуже важливо, що ми є разом. І це надає нам такої ваги і значимості політичному процесу. Важливо, що, слава Богу, серед лідерів є ознаки того, що вони довіряють один одному. Це дуже важливо, що вони ефективно взаємодіють. Ясна річ, що хотілося б, щоб взаємодіяли ще більш ефективно і були абсолютно монолітними. Але тут є дуже багато, щоб ви розуміли, обставин, які за визначенням не дозволяють домогтися саме такої якості. Реалії такі, що і Яценюк, якщо не випустять Юлію, очевидно, її не випустять, і Кличко, і, безумовно, Олег Ярославович наш, вони мають президентські амбіції. Очевидно. Це, крім того, в середовищі Батьківщини, от на прикладі таких підготовчих дій по київських виборах, є ознаки того, що там ще є декілька фігур, які, так сказати, яким свербить. Так, на КГБ. Можна назвати прізвище, але, власне кажучи, ви не знаєте. І Порошенка, і Гриценка, і Катеринчук, ну і інші там. Але в чому є сила свободи і чому інколи, я перепрошую, я свідомий того, що в нашому середовищі зараз тут є представники не тільки свободи і навіть симпатики, але тим не менше я вам скажу, що не маючи на меті переагітовувати будь-кого із вас, тому що хто вже визначився, то визначився, але наші політичні опоненти, ну так, представники партії регіонів кажуть, хлопці, ну ви ж такі різні. Вони вас тягнуть вниз і не пускають, щоб ви розвивалися. Я говорю, ну є тактика політичного процесу, є стратегія. І оскільки стратегічне завдання зараз всіх свідомих українців полягає в подолання режиму Януковича, то тут не до, як кажуть, до політичних сентиментів потрібно працювати на стратегічну мету, об'єднуючи зусилля. Але те, що є ознаки і фактичні прояви тушкування, це є дуже тривожним симптомом
і неприємною тінню на репутацію в цілому опозиції і, зокрема, Свободі. Тому події, які відбуваються на місцях для нас, на місцях, мають для нас, я повторюю, є орієнтиром щодо того, які тенденції в перспективі. Тому що я коли працював в Київській області і зараз в Кіровоградській області, зокрема і з вами, відверто говорю і роблю те, що ми вважаємо основою політики. Будинок має будуватися з фундаментом. Фундаментом громадсько-політичного процесу є те, що відбувається на території, в місцевих громадах. І тут постає в мене дуже просте питання. От є верхня політична коаліція в Верховній Раді, удар «Свобода», «Батьківщина», а що на місцях? Є такий кулак на місцях у вас в Світловодську чи нема? Будується. І як він? Да. Будується, я вам скажу, як будується, якщо немає, да? Хоча ми таке партійне завдання ставили перед своїми місцевими організаціями. Ініціювати консолідацію опозиційних політичних партій і громадських організацій на місцях. Консолідацію. Ясна річ, що я як професійний політик, кожен із вас займається своїми справами, в тому числі керівники наших місцевих організацій. Але якщо ми вже є в цьому процесі, потрібно знаходити час, сили і ресурси для того, щоб процес розвивався. І в цьому контексті, коли ви говорите і визнаєте, да? Немає кулака в Світловодську і в 103-му окрузі, в інших районах ще будемо дивитися, що там відбувається. Виникає логічне питання, чому? Я кажу, чому і хто винен, так? Да? І найголовніше, де відповідальність за майбутнє? Якщо ви говорите, що в Світловодську і в місті, і в районі, а в цілому в Кіровоградській області, місцева влада, це віддзеркалення влади Януковича в масштабах України, то як ми збираємося долати Януковича, якщо ми не можемо дати ради місцевим Януковичам? Виникає питання, знову ж таки, серйозно ставимо питання чи не серйозно? Конюшенко, я тебе побачив, ти так скромно собі летиш, вітаю. Це із Олександрії я запросив наших, одного з лідерів, Володимир Конюшенко. Так от, зараз я закликаю вас до того, щоб не коментувати деталі. І від мого імені можете, і Наталушка, як помічник консультант, керівники районної і міської організації, будь ласка. Найближчим часом подайте сигнал і «Удару», і «Батьківщині», і іншим, я повторюю, опозиційним політичним партіям, представникам і громадських організацій, що потрібно збиратися, потрібно радитися, потрібно домовлятися, потрібно формувати план дій, потрібно діяти. Тому що вони ж не сплять. Застосовуючи адмінресурс тотальний, в тому числі правоохоронні органи, формуються передвиборчі механізми і підготовка до тотальної фальсифікації результатів президентських виборів. Вони продемонстрували зняттям Шаповала і обранням нового члена Центральної виборчої комісії, в який спосіб, брутальним порушенням чинного законодавства, що вони будуть робити на місцях. І тому консолідація небайдужих людей дієздатна.
формування команд для участі в виборчому процесі – це одне із головних завдань, шановні товариші. Уже зараз, а то і вчора. Тому що ми весь час будемо доганяти події. Ми можемо вигравати тільки тоді, коли ми будемо випереджати події. Коли ми будемо прогнозувати розвиток і діяти на свій результат, бажаний для громади. Я заїхав в Світловодськ, але доріг немає у вас. А це одна із перших ознак того, що влади немає. У нас коло, де дома стоять скорган, Дружкин яр буде, не пройдеш. Тому я повторюю, влада це ви. Влада це ви, шановна товариство. І те, що влада, нинішня влада дозволяє собі. Ми ж розуміємо, справа в тому, що серед вас, очевидно, є люди, які працюють в бюджетній сфері, да? Які знають, що таке, що вже є затримки по заробітній платі. Є чи нема? Є. Є. По пенсіям. Знають... В бюджетній сфері немає, на сьогодні в бюджетній сфері немає. На середня пенсія. Ну, я на це вам скажу. А ви знаєте про те, що з 1 січня цього року казначейство не фінансує поточну діяльність. Не фінансує в бюджетній сфері поточну діяльність. Що це означає? Грошей немає. І векселі придумали для того, щоб... Тому, не говорячи про деталі зараз, я узагально так вам... намагаюся, щоб зекономити час, доповісти ситуацію і прозвітувати про свою діяльність в парламенті і діяльність фракції з одного боку. З іншого боку, звичайно, зорієнтувати на те, щоб ми стали адекватними партнерами громадсько-політичного процесу. Тому що депутат має законодавчо визначену роль і місце в суспільно-політичному процесі. Він має реагувати на звернення виборців. Він має впливати на розвиток подій. І тут я повторюю і підкреслюю. Все залежить від того, наскільки активною є позиція виборців. Як по взаємовідносинах з депутатом, так і взаємовідносинах з місцевою владою. В цьому контексті, звичайно, мій заклик до об'єднання зусиль, більш такого активного і предметного, є не просто закликом, а він буде реалізовуватися як завдання для нашої партійної організації. І обласної, і вашої районної, і міської, як і інших районних організацій, які є в цьому окрузі, 102-му окрузі, до якого входить ще 4 райони. 4, так? Всього 5 районів. 5 районів і 2 міста обласного підпорядкування. Тому давайте, мабуть, ми таким чином я завершу. Вчора відбулася політрада. Ми підвели підсумки нашої роботи на першій, другій сесії. Незабаром ви повний звіт отримаєте в нашій газеті. До речі, закликаю всіх, передаючи вітання від лідера нашої партії, майбутнього президента Олега Тягнебока. Майбутнього. Я не помилився, так? До того, що газета – це на сьогодні наш для вас пряме інформаційне джерело щодо реального стану справ, який є і відбувається в українському суспільстві. Підписуйте нашу газету, хто не підписався на друге півріччя, і читайте її від А до Я. Там дуже актуальні проблеми висвітлені. Тому підсумки нашої парламентської роботи ви отримаєте в найближчому числі газети і зможете більш детально з ними ознайомитися.
А зараз я готовий відповідати на ваші питання і поспілкуємося. Це найважливіше. Скажіть, будь ласка, як ви прозвітуєте сьогодні цих наших вчителів зараз, коли ваш лідер і Синюк, і цей гони на ті, що змогли? Як це можна робити? Ще раз, що? Ну, ви кажете, що от громадська психологія має прозвітувати, так? Ваш лідер і Синюк. Не Синюк. І це негодний ваш лідер Яценюк, і це негодний статій вбивно собою. Як можете сказати? На що кого розчитувати? Я чітко сказав. Слава Богу. На кого розчитувати? Будь ласка, ви відповідьте на це питання. Ви уважно. Якщо ви негодний там, щоб зрадений, то як можете знайти собі між собою? Ви чим слухали? Хто крім вас не почув, що я сказав? Я сказав. Слава Богу. Я сказав. Слава Богу, що і Яценюк, і Кличко, і Тягнибок в Верховній Раді єдине ціле. Вони знаходять можливості і засоби для спільних дій. Слава Богу, це є. Слава Богу. Це... Ви зараз тільки що перегляд, що ваш лідер претендує на президента, правильно? Ви самі тільки що перегляд. Ну, це ж різні питання. Ви що лукавите? Ви ж лукавите професіонал. Якщо ви будете бузити, якщо будете бузити і заважати іншим, то підете тут. Значить, відповідаю. Я якраз мав на увазі не оцих трьох людей, а інших, хто є там в тому середовищі. Тому що стратегія участі в президентських виборах, виборів лідерів трьох опозиційних партій полягає в тому, що в першому турі, якщо буде таким закон, як є зараз, будуть балотуватися всі. І той, хто набере хто набере найбільшу кількість голосів в першому турі, в другому турі будуть працювати всі. Це є стратегія. Тому що ризикувати, виставляти вже в першому турі одного, якого можуть в різний спосіб вибити з виборчого процесу, це є неможливо. А скажіть, будь ласка, чому в Польщі було лідером, а не вибрали? Об'ясніть, будь ласка, мені. Ні, ні. Де Квасніцький? Ви... Да. Він в Польщі був. Він так був один з лідерів. І він переміг. Чому у нас так не було? Квасніцький, де? Вони у нас такі... Качинський. Качинський. Де Качинський? Вам це ні про що не говорить? Так. Взорвали самолет. Все. Будь ласка, прошу. У мене прохання до присутніх не переходити в дискусії. Ми можемо бути згодні або не згодні з відповіддю, але так, в дискусії не переводити. А тепер питання. Прошу. Як ви вважаєте, хто винен нашому... Олександр, пенсіонер. Скажіть, будь ласка, як ви вважаєте, хто винен в нашому окрузі, що було виставлено три кандидатури від Свободи, Батьківщини і Удару, в результаті виграли регіони? Чи це обіграли регіони нас? Чи це стратегічна помилка? Якщо стратегічна помилка, то хто покараний і як за це? І друге питання. Чи не вважаєте ви за доцільне такі зустрічі проводити не в стінах Прадо, де зібралися, я вважаю, що прихильники і ті, що виписують газету, а збиратись в тих місцях, де почують і інші, таким чином набрати більше прихильників? Браво, дякую за відповідь. Браво. Молодець. Все правильно. Молодець. І так, відповідаю на перше питання. Аналіз результатів і ходу виборів до парламенту, попередньої виборчої кампанії, засвідчив те, що на територіях, зокрема, ви говорите про ваш округ, рішення вищих керівних органів і опозиції, і партії виконувалися не зовсім точно. Не єдиний ваш округ, де відбувалися такі процеси. Не єдиний, на жаль. З іншого боку, коли я зараз апелюю до вас, закликаючи до консолідації і підготовки, ті ж вибори вже пройшли. Ми маємо на
за підсумками цих виборів аналізувати, що відбулося, да? Робити адекватні висновки і не допустити тих помилок, які були мали. І я впевнений, ну, у всякому разі в свободі такий порядок. Якщо є перше, якщо є адекватна кандидатура від свободи на тому чи іншому окрузі, ми її демонструємо. Ми її виставляємо. Якщо наші політичні партнери також виставляють свої пропозиції, ми домовляємо. І розподіл округів, ви пам'ятаєте, як Василюк, це була погоджена кандидатура від опозиційних сил. Що нам удрагили місцеві і як обдурили, я вибачаю, керівництво, це вже інше питання. Але разом з тим, відповідно до чинного закону, зареєструвати іншого кандидата без печатки і підпису керівника партії було неможливо. Тому як це стало можливим, я відповідаю тільки за нас. Є пред'яви, в тому числі і по деяких округах на свободі. Є пред'яви, і ми зробили відповідні висновки і відреагували. А тому на майбутнє, коли я зараз говорю про те, чи ви маєте консолідовуватися і готувати адекватні кандидатури по всіх округах, це дуже важливо. Це дуже важливо, і я повторюю, у нас такий порядок. Якщо організація місцева пропонує адекватну кандидатуру, не може вище партійне керівництво її відхилити. Не може. Це неможливо. Це такий порядок, і це цементуємо. Щодо того, де і як зустрічатися. А я на це вам скажу таке. Тут напів жартома, напів серйозно. Знаєте, я вдячний керівникам і Наталушки, і нашим керівникам організації, що от ви є тут, в цьому залі, і стільки вас, і такі очі, такі обличчя, такий дух. Да? Якщо серед вас є люди, які спроможні долучитися до процесу організації зустрічі більш масових і в іншій аудиторії, немає заперечень. Мені ж люди добрі. Чим більше людей мене тут почують від імені свободи, тим краще. Але від кожного із вас залежить, де це буде і як. По великому рахунку, я відверто вам скажу, що якби чисельність наших організацій отут, на цій території, була, відповідала потребі кількості виборчих комісій, да? Кількості членів цих комісій спостерігачів, то це вже тільки партійного членства було б не одна сотня. Що це означає? Це означає, що ми є такі, які ми є. Але з іншого боку, це означає, що кожен член партії і прихильник, кожен із вас, на наступну зустріч, от я до вас звертаюся, задам питання слідуючий раз, скільки ви привели людей на зустріч? Скільки ви? Скільком ви розповіли те, що почули? Хто зацікавився тим, про що ми з вами тут будемо говоримо і будемо говорити? І хто хоче безпосередньо долучитися до цього процесу? Така відповідь на ваше питання, на вашу реакцію. Розумієте, так? Хоч чесно говорю і об'єктивно. З моменту, коли я був минулий раз, я вже сказав, пройшло 4 місяці, чисельність приблизно та ж сама. Зала не вміщає. А? Зала більше не вміщає. Ну, є де стояти, нема питань. Я вас прошу. Я вас прошу. Тому, будь ласка. З вашого дозволу три питання. Перше питання таке. Чи планує «Свобода» серйозну роботу по реабілітації самого поняття націоналізму? Ми постійно чуємо, як ліплять ярлики, порівнюють з фашизмом націоналізм. Необхідно листівки, брошури, круглі столи, широка роз'яснювальна просвітницька робота. Це перше питання. Друге питання. Тривожить і турбує.
питання входження України у Західноєвропейське співтовариство. Україна з волі Божої центр Європи. І сьогодні європейські стандарти чогось вивищують, ставлять вищими, ніж справжні українські стандарти. І між тих стандартів, які є багато позитивними, є багато таких стандартів, як за високий пенсійний вік, там реальна зарплата значно нижча від тої номінальної, задекларована, але зовсім не справжня демократія, бо капіталізм і демократія – суть речі несумісні, і багато іншого. Разом з тим, вже об'явлено, що йде приєднання, і нема ніякого обговорення, на яких умовах і що матиме проста людина від того входження, чи є механізми захисту, зважаючи особливо на те, що влада зовсім не українська і влада ворожа народу. От це друге питання. І третє питання. Дуже правильно і втішно, що програма діяльності «Свободи» називається програмою захисту українців. І разом з тим ви наголошуєте про вибудовування суспільства соціальної справедливості. При цьому досі замовчується всіма силами позиційними, опозиційними і націоналістичними будь-якими, замовчується законодавчо затверджений геноцид в Україні. Бо отой прожитковий мінімум, цифра прожиткового мінімуму, яка є ватерлінія, нижче якої людина тоне, вона є бутафорною, несправжньою дутою. Чому вона, як в Австралії, приміром, не обчислюється за повним переліком на все потрібне для життя людині у відповідності до цін? Б'ємося, мучимося і доказати, що стандарти, тарифи дуті там на комунальні послуги, на все. Якщо всі оті тарифи на комуналку, на всі послуги, на все потрібне для життя, будуть оці ціни закладені у при обчисленні прожиткового мінімуму, відповідно мінімальна зарплата і мінімальна пенсія, то тоді буде контроль над тарифами і контроль над цінами, над усім оцим. Прошу на всі ці питання. Дякую. Дякую. Слава Богу, що поступ Всеукраїнського об'єднання «Свобода», в тому числі на Кіровоградщині, відкрив можливість донесення до відомо людей реальної історичної правди про українську історію і українських героїв, на чому базувалася їх громадянська позиція. Коли прізвище Євгена Коновальця, засновника організації українських націоналістів, Степана Бандери, Романа Шухевича, для кожного із вас присутніх, це вже не новина, правда? Такі прізвища на слуху. На жаль, небагато із українців приділяють увагу до того, щоб, маючи можливості сучасні інформаційні, інтернет і наша газета, і будь-які інші джерела, взяти і поцікавити, кожен особисто. Щоб я кожному із вас не говорив про ідеологію українського націоналізму і біографію наших провідників, воно ж не за потребою, так? А от коли кожен із свідомих захоче пізнати глибше і зробить це, приклавши зусилля, отримає відповіді на це питання. Нема згоди, вибачте, за виживання. Почекай, ну звичайно. Друге, наші партійці, в світловодську, це є люди, які точно знають суть, зміст і історію ідеології українського націоналізму і біографії провідників. Третє. У нас працює Інститут політичної освіти партії. І партійні організації мають можливості замовляти наших провідних лекторів для того, щоб вони приїздили в організацію і говорили про це детально, а то я. Зараз ми це робимо. І це, знаєте, знову ж таки, як про місце зустрічі, да? Ви настільки мені зрозуміла людина з точки зору вашого потенціалу, внутрішнього змісту, але я не впевнений, що ви на сьогодні є
членом організації. Я не впевнений в тому, що ви те, що говорите, реалізовуєте в своєму повсякденному житті. Реалізовую в повсякденному житті, тому, де я є, то, не знаходжу. Тому я вас запрошую, як вас звати? Лідія Петрівна. Лідія Петрівна, я вас запрошую, долучайтеся. Очевидно, що ви багато знаєте. Будь-яка стихійна аудиторія, я роз'ясню, як ви. Знаєте, кінцевий результат залежить від потенціалу людини, здатності її організувати свою самореалізацію максимально масштабно. Тому, якщо ви долучитесь до процесу громадського просвітницького в Світловодську, ми будемо вам тільки вдячні і будемо всіляко допомагати. Щодо три питання. Щодо Європейського Союзу. Для нас основними аргументами за підтримку прагнень нинішньої влади і значної частини суспільства до інтеграції в європейську спільноту є стандарти життя. Стандарти життя. Мало хто розуміє, що все таке зазивання «ідемо в Європу». Та ніхто нікуди не йде. Кожен живе своїм повсякденним життям на цій Богом даній землі, в своїх сім'ях і родинах. А справжня суть євроінтеграції лежить в інтересах, має лежати в інтересах кожного українця. Кожного українця. І влада саме на це має орієнтуватися, щоб цей інструмент і ці можливості використати в інтересах українського громадянина. З іншого боку, шановне товариство, дуже важливо це знати, ми живемо в конкурентному, дуже жорстокому світі. І тому в цій конкурентній боротьбі за виживання консолідація і місцевих громад, і цілої української громади всередині себе, яка проманіфестує її справжню реальну потужність, здатність до конкуренції, оце завдання для української влади, для української громади і для кожного українця. І в цьому контексті, коли я говорю про політичну конкуренцію в такому масштабі планетарному, то не можна з усіма дружити. І коли я проїжджаю через Чигирин і там височіє пам'ятник, і ця священна черкаська земля там і значна частина, це вся Україна. Дух і енергія, яка засвідчує нашу унікальність історичну. Вчора ми зустрічалися з послом Латвії в рамках групи міжпарламентських відносин «Україна-Латвія», членом якої я. В Україні маса, в Латвії, вірніше, маса українців, як і в Україні, немало латвійців. Немало. І тому міждержавні відносини мають будуватися на інтересах, але на, по правилах. Так, правила. Тому що історія свідчить про те, що українська територія переходила з рук в руки не один раз. А історія розвивається по спіралі. І що нас чекає? І в якому конкурентному світі ми перебуваємо? Боротьба за власну державу. За те, щоб Україна в цивілізованому світі виглядала адекватно її потенціалу, справжньому, історичному, глибинному. А для того, щоб цей потенціал був реалізований, який є безумовно в кожному із нас, особливо серед молоді, потрібно працювати. Громаду потрібно консолідовувати не навколо економічних інтересів в першу чергу. Громаду потрібно консолідовувати навколо цінностей.
І саме українські цінності є базою політики всеукраїнського об'єднання «Свобода». А які цінності ви маєте вдома? Духовні? Безперше чи. Так нема вже їх. Ну, давайте по порядку. І третє питання. Третє питання. Прожитковий мінімум законодавчо затверджений. Так от. Говорячи про економіку і відповідний рівень життєзабезпечення як первинний фактор взагалі в економічному процесі, як ми соціальна справедливість буде. Я мав розмову нещодавно з Павлом Жебрівським, знаєте такого, пам'ятаєте, такого депутата. Він зараз не депутат, але успішна, професійна, серйозна людина. І він привів дуже просто якось так, в контексті розмови порівняння. Я зустрівся з однокласником, він з Житомирщини, і той почав мені казати, ну так, тут дружня ж розмова дітей, які корови разом пасли. Він каже, ти, Паша, на Мерседесі, а я от кінці з кінцями. Де ж справедливість? А Паша каже, я йому кажу, коли ми пасли корови, я книжки читав, а ти, коли ввечері я знов за книжку і до роботи по господарству, а ти по вулиці ганяв. Коли пішли вчитися, я гриз науку і пробивався по кар'єрі, а ти так, між іншим. Так чому я маю жити так, як ти? Це Павло каже, не як то. Жебрівський своєму земляку. Питання соціальної справедливості, воно досить суб'єктивне, в принципі. Особливо з точки зору індивідуальних обставин. Але є сфери, де воно найчутливіше. Де повинні бути батраки, кріпаки. Найчутливіше. Наприклад, близька мені охорона здоров'я. Принцип соціальної справедливості реалізується дуже просто. Багатий платить за бідного в загальний фонд охорони здоров'я. А хворий? Вмирає. Ні. Він не багатий. Здоровий за хворого. Розумієте? Питання в тому, як це реалізується. Оце є відповідь на соціально несправедливу охорону здоров'я. Сучасну Україну. Як і в інших сферах. Талановиті діти не завжди можуть отримати адекватну освіту. Доступ до адекватної освіти. Тому що це продається і купується. І однозначно ці речі потрактувати не можна. Але найважливіше. Тобто немає справедливості. Поки що немає, безумовно. Ну її нема, але має бути справедлива оплата праці. Тої людини, яка стоїть... Давайте, це можна... Я завершальна... Завершальна фраза... Завершальна фраза відповіді. Почекайте. На це питання. Ми повинні. Я вас зараз відповідаю сюди і тут ви будете виступати. Відповідь на це питання дуже проста. Яка складає, почекай. Відповідь, ну якщо немає, то... Прожиточний мінімум має бути справедливо обчислений. Якщо вам немає про що з нами говорити, ніхто вас тут не тримає. Але відповідь на це питання складається на завершення. Я не можу... Пани і батраки ніколи не... Я вас не перебував. Складається з двох обставин. Відповідь на це питання складається з двох обставин. Ми вас зараз виведемо і закінчимо. Будь ласка, два питання. Я закінчив, хлопці, дайте я вас... Два моменти не можна не позначити, тому що ви будете...
після нашої розмови будете з людьми розмовляти. Я вам кажу, перше, в Україні немає соціальної справедливості. Це перше. І друге, для того, щоб у нас дом відбулася, ця соціальна справедливість, має бути довіра до влади. І влада має працювати в інтересах суспільства. І в першу чергу, це має уособлювати президент країни. Я таке питання в контексті. Розглядається таке питання телевізійного каналу від «Свободи». Бо те, що ви кажете, повинна бути пропаганда, яку повинні почути усі, не тільки з газети, і тільки від, ну, повинна бути дуже хороша журналістика. Да. Ні, не суспільство. Іменно, как говорится, свободовская канал, который пропал, потому что так, да, и вот идеи национализма, истории, и идеи, потому что точно... Национализм это совсем другое понятие. Национальный патриотизм, это получается национализм, как фашизм. Понимаете? Почекайте, вы сейчас будете задавать вопросы. Давайте поважать его. Человек задал питание, я маю его. Национализм это не совсем другое. Шановные друзья, итак. Нацизм і націоналізм. І так, позначене дуже важливе питання. Алло, алло, я сьогодні тут виступаю, а не ви. Так що ви сидіть тихо. Один задає питання, я відповідаю. Ну слухайте, вже... Все ясно, все ясно. Значить, дуже важливе питання, шановні. Ви, очевидно, не знаєте, ми рухаємося в напрямку медійного забезпечення нашої діяльності за рахунок власних медійних ресурсів. Одним із таких медійних ресурсів, які вже розкручені, є наша газета. І для тих, хто дійсно потребує знань і застосування їх в практиці, в широкому вжитку цього більше, ніж достатньо, я вам відверто скажу. Якщо її підписувати, якщо всі 12 шпал перечитувати і володіти, і з номера в номер відслідковувати матеріал. З іншого боку, я вам доповідаю, що є інтернет, радіо Всеукраїнське об'єднання «Свобода». Уточніть, будь ласка, це його... Є інтернет, радіо «Свобода». Спитайте у знайомих, у друзів, вам допоможуть його знайти. Пошуковій системі, ну треба просто розвісити, розіслати треба. Інтернет, радіо, Юра, Свобода. Юра, треба розіслати. І... Третє. Ну, життя покаже, як воно буде, але ми працюємо над створенням власного радіо і телебачення. Ми над цим працюємо. Але ж ви маєте бути свідомі того, що логіка розвитку будь-якого організму, починаючи з зачаття людини, 9 місяців народжується, так і розвиток політичної партії від її започаткування до приходу до влади має відповідну етапність і закономірність. Тому навіть батьківщина поки що не має свого радіо і телебачення. Вона зараз нібито має значно більші фінансові ресурсні можливості, ніж «Свобода». Тому ми розвиваємося в цьому напрямку і сподіваюся, що до президентства тягне Бог, ми будемо із телебаченням і з радіо. Сказати одну таку річ. Ось ця газета «Свобода», так? Я великий прихильник цього, ну, мені легше розмовляти, і шановне товариство. Ну, мені Владислав перекладає, я знаю. Але вчити треба. Ні, послухайте. Російською мовою. Значить, перше, що. Во-первых, партія, що «Свобода», що «Батьківщина», що «Удар» не мають чіткої програми. Це треба висвітлити. От у цій газеті, вона повинна пункт 1, пункт 2, пункт 3, пункт 4, пункт 5 газету. Щоб люди, велика маса людей розуміла, бо вже у нас при владі було, дивіться, всі були при владі, крім «Свободи». Одна «Свобода» чиста, поки що чиста, розумієте? Но прийде той момент, коли приходять люди, добиваються влади, народ їм допомагає цю владу вибороти, а тоді вони роблять те ж саме, що робить Янукович, Ющенко, Юля і всі остальні на світі. Розумієте? Немає цієї чіткої лінії, цієї програми. Це перше.
Балакать про то, що тут кажуть, соціальна справедливість. Спочатку треба добитися влади, чітко виписати програму. Під цю програму зробити чіткі закони, які повинні виконуватися, розумієте? Бо колись Кравчук виступав, каже, ми прийняли оце 6 тисяч законів за одну сесію. Розумієте? От. Так я що хочу, я б його спитав би по телевізору, але ж немає того зв'язку. У Кравчука. А де хоч один закон, який людям, оцим людям і отим, що там на вулиці сидять, допоміг? Ці всі закони вироблені для того, щоб оця влада, ними і президент в тому числі, робили те, що ви розказали, що міліція це накрила всі наші виборчі компанії. Да, і це дійсно. Не виступаю, я просто кажу, що це повинно бути. Якщо цього не буде в газеті, розумієте, нас настільки мало, що ми не зможемо це підняти. Для того, щоб піднімати, треба людям показати. Ось, бачите, оце газета. Газеті. Ось об'єднана опозиція. Юра, підожди. Об'єднана опозиція, да? Оце наша програма. Оцю програму ми будемо виконувати. Якщо цього не буде, розумієте, люди добрі, не буде нічого. Не буде твоєї агітації. Олег Петрович, ну я просив. Захистився, дорогі. Наразі чудово українською вийшло. Я вам точно кажу. Ні, Відповідь. Це в природі сучасного українця. Розумієте? Розказувати, давати поради. Візьми газету «Свобода», підпишись на неї. І там є вся програма захисту українців. Повторюю, програма захисту українців. Одну секунду. Це наша партійна програма. Програма партії, влади. Так це ж наша програма партії. Хто буде завтра? Петрович. Олег Петрович. Поки ми... От извините, газета эта, это констатация фактов. От Олега Тягнібока прослухали. Та ми так знаємо, що його прослухали. І не тільки його, а і вас теж. Олег, і нас, і так далі. А мені треба чітка, щоб я прийшов до людини і сказав, люди добрі. Оце моя партія, «Свобода», за яку я виборюсь, може, з самого дитинства, розумієте? Так все, не повторюйте. А як же у мене газети, я розпространяю, я його по партії в этом сам. Але, Петрович, понимаешь, людей, скільки сидіть, хочеться задати запитання. А ви... Стоп, це не запитання, я хочу... Та я бачу запитання. Я прошу, хочу. Пожалуйста. Це не запитання. Дайте мені слово. А ви не даєте мені слово. Олеже Петрович, Можна присягнути? Я правильно говорю, пам'ятаю, я должен прийти з конкретними людьми, обратитися і сказати, люди добрі, йдіть за мною. Ідіть за мною, бо буде оте, ми ж повинні. Але не ваш виступ, Олег Петрович, будь ласка. Відповідаю. Давайте з кінця. Як народний депутат, я вам відповідаю. Партія Всеукраїнського об'єднання «Свобода», в тому числі наші агітатори Світловодську, базували свою агітаційну кампанію на нашій партійній програмі, яка називається «Програма захисту українців». Завдяки цьому. Окрім тих, які є розуміли. Не для всіх, не для тих, що не державні громадяни. Що таке? Для робочих це не поширюється. Так от. На вас, можливо, не поширюється, а я доповідаю, що завдяки тому, що Світловодська громада ознайомилися з нашою програмою з захисту українців, не всі, а ті, хто ознайомили, ми отримали тут більше 10% наших голосів. Більше 12. Більше 11. 11 і, ну, я без окуляри не бачу. 11,1% ваших співгромадян прочитали програму захисту українців і повірили свободі. Що робить «Свобода» зараз? Рішенням фракції. Всі пункти програми захисту українців розписані за кожним народним депутатом, і ваш покірний слуга, третій розділ програми, де називається «Здоров'я нації», має подати законопроекти, після прийняття яких вони будуть реалізовані, буде реалізована програма захисту українців. І останнє, для тих, що
хто ще не знає, хто така свобода. В 2008 році нинішній народний депутат Олександр Шевченко від «Свободи», професор, конституціоналіст, з групою фахівців розробив проєкт Конституції України на основі програми захисту України. Найдіть, будь ласка, цей документ, звернетеся до наших партійців, вони вам допоможуть. І ви побачите там бачення свободівцями державного устрою і системи громадсько-політичних суспільних відносин в Україні з точки зору українських націоналістів. Коли ця програма буде реалізована? Тоді, коли ми прийдемо до влади разом з вами. І тому у вас є все для того, щоб нести нашу позицію до людей. І один нюанс є, якого я не відчуваю, відверто кажучи, але що ви це пізнали, пізнайте, будь ласка, я вас прошу, і готові нести. Поки що ви не готові. Пізнайте, будь ласка. Я вам рекомендую, будь ласка. Я коротко питання, конкретно. Я от звернення до міськвиконкому подав про перейменування вулиць, щоб зняття того пам'ятника ідолу. Позитивна відповідь була. І друге звернення готую до вас. От я здам вашому помічнику. Про щоб ви попливали на владу. Дуже порушиться в нашому місті мовне питання, особливо серед молоді. Те, що я помітив, отак, в мене немає часу особливо, так, а попутно йду, помітив, оце я тут зафіксував. Ви можете повпливати на владу, щоб тут, в місті, я чувствував себе, почував себе українцем? Тоді третє питання. Ви можете повпливати на наших голів? Вони працюють, і тут деякі працюють, а в основному ні. Ви можете повпливати, щоб вони всіх задіяли, оцих, чому що в залі сидять. От хай вони так спрацюють, щоб вони всіх задіяли. Ви можете повпливати так, щоб кременчужани приєднались до нас, щоб ми свободу показали громадно, щоб ми тут всіх будоражили. Дякую за відповідь. Супер, Валентина, але я спочатку з такого негативу, а потім на позитиві, тому що дуже класно запитання. Негатив полягає, Василь, негатив полягає в чому? Я відразу задаю тобі питання. Скільки чоловік ти провів на зустрічі? Я? Так. Давайте я вам зараз покажу. Можна? Скільки, так. Він приводив, він активіст наш. Я приводив, привертаю. 5, 10, 15, скільки? Ну десь 5 осіб я провів. Молодець, 5. А деякі? Там була. Оцінка 3 з мінусом. Я не хочу вас смутити. Василь, оцінка 3 з мінусом, якщо 5. Можна пам'ятати. Друге. Я ж відповідаю, Василь. Щодо владі нагнути через коліно, я вам доповідаю. Я розпочав свою представницьку депутатську функцію народного депутата України Кіровоградській області з зустрічі з головою обласної ради, з головою обласної державної адміністрації, з міським головою Кіровограда, з участю в роботі сесії обласної ради, як опозиційний народний депутат, представник опозиції. Я давав доручення, і зараз його повторюю, організувати зустріч мою з міським головою Світловодська, з переліком, не просто ж прийти і здрати, я ваш там, я прийшов тут вас строю. Перелік питань або наших вимог для предметної розмови. З міським головою, з головою районної ради, з головою районної державної адміністрації. Тому завдання Наталушкої команди нашої свободівської є підготовка тієї зустрічі за вашою участю, в тому числі. Щодо того,
які перспективи її ну, цієї реалізації наших. Я вам приведу на прикладі, знову ж таки, близької мені роботи в Комітеті з питань охорони здоров'я, по проблематиці охорони здоров'я. На протязі півроку практично я періодично, абсолютно, конкретно, по суті, від імені фракції ставив питання перед Януковичем про відставку міністра охорони здоров'я. Чому? Питання ж не в персоналі. Питання в тому, як працює функція. Як вона, ця функція, здійснює комунікацію з іншими гілками влади. Зокрема, з Верховною Радою і Комітетом з питань охорони здоров'я. Міністр Богатирьова просто по причині абсолютного несприйняття з однопартійкою Бахтеєвою головою комітету ігнорує комітет. На парламентських слуханнях я публічно сказав, вимагаю відставки Богатирьової. По одній причині вона ігнорує співпрацю з комітетами, з Верховною Радою. В результаті, буквально через півтора тижні, міністр Богатирьова запросила на нараду по одному законопроекту всіх депутатів, членів комітету з питань охорони здоров'я. Прийшли представники опозиції, представники партії регіонів, не прийшли на цю нараду. Я прийшов. В результаті і на наступну нараду прийшли ми вдвох тільки від свободи, і батьківщина не пройшла його так. В результаті з моєї подачі вдалося домогтися створення спільної робочої групи по розробці законодавства з питань розвитку системи охорони здоров'я. Результат? Результат. Чому? Тому що прямий контакт. Незалежно від того, влада чи опозиція, але ти міністр, ти маєш працювати в інтересах всієї української влади. Те ж саме стосується ваших місцевих керівників. Я готовий до того, щоб представляти інтереси громади з позиції народного депутата в спілкуванні з вашою місцевою владою. Який буде результат життя покаже? Вони вже зараз дуже так делікатно оглядаються і думають. А що ж буде після 15-го року? А можливо і раніше. А де буду я, якщо вони прийдуть до влади? І що вони будуть зі мною робити? Тому все вирішується на рівні людських контактів. І конкретизація тих чи інших питань. Вдячний вам і свободі за її діяльність в Верховній Раді, за послідовність і характер. Питання. Виборче законодавство і покарання тих, хто фальшував і прикривав ці фальсифікації, без вирішення цього питання ви не переможете. Це може ми не переможемо. І друге, Янукович і не боїться Тимошенко. Так, наскільки варіант переходу партії до рішучих репресій, як в Росії чи Білорусі. І що ви можете? Ага. Чи можливі репресії в виконанні Януковича, я так розумію, питання, так, Петро Іванович? Петро Іванович. Я думаю, воно, знаєте, життя має свою логіку. І мені здається, що події у Врадіївці і навіть в нашому Новоархангельську, це вже пройшло декілька місяців, коли там в церкві були проблеми. Зараз це серйозне щеплення Януковича, щоб він не посмів йти цим шляхом. Друге, не менш серйозним застереженням в цьому контексті є події, які відбуваються в Туреччині, в Єгипті, в тій же Росії і навіть в Білорусі. Українці – це не та нація і спільнота, яка буде терпіти гвалтування. Щеплення, яке отримало українське суспільство на Майдані 4-го року і в результаті урядування Ющенка, воно сформувало в нас дуже серйозний імунітет щодо
довіри тому чи іншому політичному лідеру, чи тій чи іншій політичній силі. І я переконаний в тому, що четвертий рік і Майдан – це був перший і не останній історичний етап розвитку самоідентифікації українців як вільної, рішучої, дієздатної нації. В боротьбі за історичну перспективу. Хто говорить, що безнадійно, той відповідає за себе. А я і Свобода – це абсолютні оптимісти. Ми впевнені в тому, що ми прийдемо до влади раз. І друге, ми побудуємо соціально, національно, справедливо. Залиш її після уроку. Вона пропонує диктатуру пролетаріата вести. Азаров декілька разів заявляв про те, що немає підстав для підвищення тарифів. А у нас наша влада виставила регуляторку, де повишаються тарифи. Так зможе Свобода якось захистити людей, тому що ні пенсії не повишаються, ні зарплати, а тарифи планують повисити. І друге питання. Чи можете ви ініціювати закон про безоплатну правову допомогу? Безоплатну правову допомогу при захисті наших прав. Я звертаюсь до суду по цивільним справам, а мені кажуть, нужно позовну заяву, яка коштує 300 гривень, заплатить. Так от, щоб пенсіонер мав можливість захиститись, щоб захистили пенсіонера. А чому тут пенсіонер? Анатолій Васильович, в принципі, такі можливості є. Звертайтесь, я вам підкажу деякі речі. Сідай. Нема. Анатолій Васильович, почекайте. Дуже важливе питання. Дуже важливе. А вони, коли судді там вибирали, казали, що... Відповідь на ці питання лежать в наступній площині. Коли ми з вами... Одне із завдань, коли я, яке я анонсував на початку зустрічі, це підготовка до виборів. Що таке вибори? І що таке влада? От сьогоднішня ваша міська і районна і обласна рада – це результат виборів на території. Ваші співгромадяни, і ви, можливо, в тому числі, обирали цих депутатів. Власне кажучи, незалежно голосували особисто ви чи не голосували за того чи іншого. Зокрема, мажоритарники на кожному, там де ви живете, є мажоритарні депутати. Можливо, ви їх знаєте, можливо, не знаєте. Але рада є місця. І в цьому контексті я кажу вам, як представник Всеукраїнського об'єднання «Свобода», офіційно. Допоки не буде представництва «Свободи» в Раді місцевій, ми будемо бідкатися так, намагаючись знайти порозуміння з депутатами, які не нашими там, чи з Батьківщини, чи, можливо, навіть і з регіону. Але туди, там приймаються рішення місцевого масштабу, там. Вони треба апелювати. І якщо ваш мажоритарний депутат не реагує на ваші звернення, чи неадекватно реагує, треба відповідним чином ставити питання. Або організовувати референдум про його відкликання, або на наступних виборах або самому кандидувати, або виховати такого кандидата, який буде там відстоювати в Раді ваші інтереси. Те ж саме по районній і обласній раді. Це процес політичний. Як людина, яка побувала депутатом районного рівня, обласного і зараз у Верховній Раді, народний депутат України, я можу вам засвідчити, що можливості просто громадянина і фахівця і депутата Ради відповідного рівня різні. І можливо завдяки тому, що я
свій час прийняв пропозицію балотуватися в депутати районної ради, я став народним депутатом, тому що я в районній обласній раді відстоював позицію свою і громади в сфері охорони здоров'я. В тому числі так сталося в моєму житті, що я 9 місяців керував охороною здоров'я України в якості першого заступника міністра охорони здоров'я. Розумієте? І зараз, коли ми говоримо про перспективи розвитку системи охорони здоров'я, я сформував в Верховній Раді, в комітеті, групу серйозних, можливо, найкращих в Україні експертів в цій сфері, і фінансистів, і економістів, і організаторів, і лікарів, і науковців, які розроблять, ви ж про закон говорите, які розроблять збалансоване законодавство, яке поставить, дасть відповіді на всі виклики в охороні здоров'я, на перспективу. І наші представники в інших комітетах Верховної Ради, в тому числі в комітеті по житлово-комунальному господарству, я точно не пам'ятаю, як він називається, також працюють по такому ж алгоритму. Як виконуючи, я повторюю, програму захисту українців, де всі пункти програми розписані за всіма депутатами. І ми маємо видати законопроект. Тому така відповідь на ваше питання. Як то випало трошки з поля зору, які зміни пройшли з того періоду, як ви в нас були, по тим 5 округам? Хто там уже сидить, кого посадять в ближайший час? І що там буде, допустимо, із виборчим кодексом? Дякую за питання. Анатолій Іванович питав, я зараз друге питання виникло, я відповідаю на це питання. Завдяки нашим зусиллям була створена слідча комісія Верховної Ради по розслідуванню фальсифікацій. Зараз свіжий приклад, як працює слідча комісія, це комісія по подіях 18 червня в Києві. Травня. Що відбувається в комісії? В комісії, ну такий порядок створення комісії, заводяться регіонали і комуністи, і опозиціонери. І 50 на 50. Що вони роблять? Не ходять на засідання комісії і таким чином блокують її роботу. Комісія, в комісії по фальсифікаціям виборів наш Ігор Швайка заступник. Комісія, звіт був зроблений, не заслуханий, рішення Верховною Радою не прийнято. І те ж саме зараз відбувається, Єрема голова комісії, генерал-лейтенант, бувший начальник Київського главного міліцейського, зробили фахове розслідування і фаховий звіт комісії. Всі хоч роздрукували і роздали, всі депутати ознайомили, але Верховна Рада не розглянула, не затвердила. Причина та ж сама. Тепер щодо виборів в 5 округах. А тепер вже з'явилося не 5, а 7. Може більше буде? Тому що чи може й бути. Тому що через коліна Балогу і Добровського 7. Десь 2 місяці назад це питання. І вибори в Києві. З 2 червня не легітимна Київська міська рада. А міський голова ще раніше. Що вони роблять? Що по тих мажоритарних округах, що по київських виборах. Ноль у них в перспективі. В тому числі наш Юрко Левченко по 213 округу в Києві. Реальний переможець. 223-му. Реальний переможець. Вони пролітають. І що роблять? Не голосують за призначення виборів. Це ж формальна процедура. 226 – дата вперед. ЦВК і місцеві виборчі комісії. Вони просто тупо не голосують. І зараз починають вигадувати єврокомісарам різні там репоси, чому немає виборів в Києві. І все валять на опозицію. Ти думали таку класну, чи що опозиція винувата? З ніг на голову ставлять питання, брешуть безпардонно. І засоби масової інформації, телевізія, все їхня, ставить в тому числі продавця. Все. Тому, але тим не менше, тим не менше, очевидно, що восени
Це до цього питання буде, ми будемо повертатися, і воно буде проголосовано. Очевидно, що до листопада вони не можуть йти на саміт Вільнюсі без прийняття рішення по цьому питанню. Не можуть. Ви хотіли. Я ще раз підкреслюю, що для Януковича і партії регіонів разом з комуністами зараз пріоритет номер один, щоб ви розуміли. Зараз почалася президентська виборча кампанія. Для них ці 5 чи 7 округів, і навіть вибори в Києві, це дрібниця. Для них питання життя і смерті – це президентські вибори. І тому 15 рік. І тому, я повторюю, незважаючи на практично парламентські канікули, всі депутати фракції Всеукраїнського об'єднання «Свобода» в полях. І я разом з вами тут. Для того, щоб мінімізувати ризики програшу виборів 2015 року. Як президентських, так і місцевих. Що абсолютно взаємопов'язано. Ваше орієнтування мною, як від імені «Свобода», на місцеві вибори я озвучую. Гуртуйтеся, організовуйтеся, працюйте. Я буду допомагати тим, хто буде працювати. Я не збираюся тратити час на заклинання і зазивання тих, які не здатні. Я буду допомагати тим, і фракція буде допомагати тим, хто реально може поборотися і отримати звитягу в цих змаганнях. Ярослав, юрист, скажіть, будь ласка, таке питання. Хотілося б почути вашу думку, вашу оцінку з приводу, ви так коротко сказали, церковні були конфлікти між різними громадами на Новоархангельську. Що там було, власне, не як така, тому що в інтернеті, можливо, дещо викрилена інформація. Це перше. І по-друге, я хотів би, щоб ви прокоментували. Вчора була на сайті «Української правди» стаття пана Лещенка, де він, ну, скажімо так, натякнув, що «Свобода», ну, скажімо так, голосувала за члена Вищої ради юстиції одного, ну, скажімо так, пана Колісніченка, який більш відомий тим, що він є кумом Ківалова, і він звинуватив, що було кілька десят голосів від «Свободи». Якщо це неправда, чи будете ви звертатись до суду з приводу спростування? З другого питання, щоб не трапитися. Було таємне голосування, троє отримали підтримку в результаті. Хто за кого голосував? Це внутрішнє функційне рішення. І вони не будуть опублічуватися, тому що це таємне голосування. І ми маємо той результат, який маємо. А хто там як коментує, хто які там гіпотези, догадки вибудовує, це їх питання. Окрім того, ми висували, до речі, Олега Махніцького, як нашого висуванця Вищої ради юстиції. Він отримав 147 голосів. Оце питання нашої відповідальності і наших партнерів. Щодо міжконфесійної ситуації і, зокрема, Новоархангельська історія. Вона розпочалася ще, ну, давненько вона розпочалася, але я в неї війшов ще в грудні минулого року, коли Новоархангельська організація і Кіровоградська обласна організація покликали мене для запобігання рейдерському захопленню Московським патріархатом церкви Святого Володимира, по-моєму, вона називається, Новоархангельська. Де служить отець Ілля і потужна, дружна громада. Я побував там в грудні. Ми випередили організовано тих, хто планували захоплення, і вони не сунулися. Хоча вже на той час розумієте, це природа така людська. Той, хто був там меценатом і, ну, долучився до розбудови храму,
організував разом з владою, очевидно, щоб вислужитися перед Януковичем, процес зміни юрисдикції громади із Київського патріархату на Московську. Там історія внутрішнього церковна непроста, і я в неї свідомо не вникав. Я не вникав в цю історію. Просто, оскільки люди запросили, я приїхав. З'ясувалося, що київська громада Київського патріархату програла суди. Ну, ясно, які суди за участю обласної адміністрації. І там вони намагалися завести туди московських патріархів. Не вдалося це. Але це був, по-моєму, квітень місяць, була повторна спроба, і тут ми ситуацію, вірніше, вона пішла так, що під прикриттям міліції храм був захоплений особами невідомого походження, які під виглядом будівельників зайшли всередину храму. Там їх було чоловік 40. Відразу ж їх оточив Беркут, церкву оточив Беркут по периметру і охороняли. До мене звернулися люди і наша організація. Я туди приїхав. Зібралися люди, багато людей. І метою мого приїзду було з'ясування, хто ж туди зайшов, на якій підставі, з якою метою. Перед тим я мав розмову з головою обласної державної адміністрації Андрієм Ніколаєнко. Я зустрічався в Києві з керівником канцелярії Московського патріархату Української православної церкви владикою Коваленко. Ні. Антонія. Я зустрічався з владикою Євстратієм Київським патріархатом. Зустрічався з владикою Марком, це єпископ Київського патріархату Кіровоградської області. Намагався зустрітися з Іосафшістю Московського патріархату, єпископ по Кіровоградській області. Він не пішов на контакт. Мав телефонну розмову, в цей час був Демішка. Демішка, той меценат так звали. Був за кордоном. Я мав з ним телефонну розмову і зрозумів, що він є одним із організаторів цієї історії. І тому, приїхавши туди, я зустрівся перед зустрічю з людьми, з головою селищної ради, селищним головою, і з головою районної державної адміністрації. Я знав, куди це все йде. Ну, я відчував, куди це все, до чого воно йде. Тому що людей просто брутально ви. Якраз це було ж напередодні Великодня. Піст. Я їм кажу, шановні керівники, вас кинули під танки, і зараз від вас залежить, це ваша відповідальність, що відбудеться навколо цієї історії. Очевидно, що в церкві бандюки. Була інформація про те, що вони виносять ікони і майно в церкві вночі. І я пішов туди до людей. Там вони прозвозили з усієї області московських попів. І люди. І наш же батюшка, отець Марк, прийшов. Коротше кажучи, була серйозна там сутичка. Серйозна сутичка, яка тривала десь з півп'ятої до півдесятої. Ви представляєте собі? Люди, оце в Радіївка відпочиває. Люди, там такий паркан, туди, а ті чорти з середини, коли вже туди двері тріщали, вони з собою привезли вогнегасники, і вогнегасниками почали травити людей. І мене в тому числі.
І ми, звичайно, відступили. Але на той час я домігся того, щоб приїхав начальник обласної міліції, і щоб ми все-таки... Головне завдання було вивезти бандюків із церкви. І з'ясувати, хто вони і звідки. І коли приїхав виконуючий обов'язки, ми домовилися під мою відповідальність. Я стримав громаду, і вони евакуювали цих бандюків з церкви. Посадили в міліцейський автобус і вивезли. І коли я спілкувався з ними там, з начальником міліції і з представником бригадіром цих місцевих, я зрозумів, що цього Максима вони добре знають, цього бригадира, цей полковник міліцейський, що це погоджені дії. І на слідуючий день я побачив, що цей отець Марк налаштований все-таки продовжувати судові процедури і боротися за присутність в цьому храмі. І відверто вам скажу, що не справа політиків вирішувати міжконфесійні відносини. Це категорична позиція, і я цього не робив. Я домагався з'ясувати і перевести в законне русло міжлюдські відносини і майнові в тому числі. На слідуючий день в Києві я зустрічався з першим заступником міністра, і вони пообіцяли провести службове розслідування і поінформувати. Поки що, на жаль, не поінформували. Я не цю п'ятницю, а минулу п'ятницю був зареєстрований мій депутатський запит до генерального прокурора і міністра внутрішніх справ щодо все-таки інформування мене і громади про те, що це були за люди, з якою метою, з чиєї подачі, під чиєм прикриттям. І тільки з'явиться офіційна відповідь на цей депутатський запит, вона буде мною оприлюднена. Щодо перспективи цього храму, я вам скажу таке, це дуже важливо з точки зору міжконфесійних відносин, тому що навіть у цій аудиторії ясно річ, що є люди різних парафій і різних патріархатів. Позиція патріарха Київської всієї України Філарета, який зустрічався з нашою фракцією і з іншими фракціями, полягає в тому, що православні люди, незалежно від того, до якої конфесії вони відносяться на сьогоднішньому історичному етапі розбудови єдиної помісної української православної церкви, мають відповідно до Біблії поважати, любити одного і служити віруючим, служити Богові і людям. Це абсолютно інтимна річ для кожного із нас. І в ідеологічній програмовій позиції Всеукраїнського об'єднання «Свобода» перше, серед нас немає атеїстів, і друге, ми поважаємо віру кожної людини. Немає заборонена релігійна дискусія в нашому середовищі. Заборонена. Хоча ми намагаємося, я повторюю, спрямовувати наші зусилля на розбудову єдиної помісної християнської православної церкви в Україні. Це завдання для кожної з українців. І слава Богу, на завершення, напередодні святкування відзначення 1025-ї річниці схрещення Київської Русі, та експансія, яка була на початках з приходом до влади Януковича Кирила, і Московського патріархату на терени України, вона мінімізована. І маючи спілкування з середовищем священнослужителів Московського патріархату, є відчуття, що вони зрозуміли, в якому напрямку потрібно спрямовувати настрої паству і розбудову християнства в Україні, на українських теренах. Більше того, хочемо ми цього чи ні, це важливо, тому я на цьому зосереджую вашу свою увагу. Якщо орієнтуватися на історичний контекст,
що ці 1025 років християнства на наших землях ще раз вивищує роль і місію українців і нашої землі в світовому масштабі. А як щодо рідновірі? Ми одна із я ж повторюю, ми не обговорюємо це питання. Я просто інформую вас про реальний стан речей. Ми одна із найпотужніших християнських держав світу. Теологізм, вітаємо, все те саме. Як може бути нація без духовна і без своєї віри? Юдохристиянський фашизм, цей, що нам приніс, отой вилупок, вибачте, в 98-му році. Ну і зрозуміло, що це за людина була, папник і верховця, Володимир цей. І нам, жиди, до сих пір втюхують це християнство. І ми будемо зараз святкувати цю дурню 1025 років окупації наших душ. Хтось буде, хтось не буде, я справа. Якщо ви націоналісти, то треба віра, щоб була наша, а не чужа. Так воно є. Я вас прошу. Чи є питання? Ви починаєте навіть. Я говорю за нас. У мене яка може бути? Хлопці, не побийтеся. Або побийтеся. Дайте запитання, будь ласка. У мене питання до медицини. У мене є питання з боку медицини. Я маю 4 внуків. І я хочу задати таке питання. Як нам далі бути? Ось наші діти були живими і здоровими. Але мої внучки зробили прививку. Вона на ноги не ставала, впала повністю. Вообще не ставала. А зараз легше, ледве так піднялася потихеньку. У координації вона нужна координація. Прививку робили. Я не пам'ятаю, що дочка знає. І я зараз боюся взагалі за дітей в майбутньому. Школу не приймають без прививок. Садки, діти, садочок теж. Що нам далі робити, як нам жити. Я знаю, міри будуть прийняті, рішення буде. І слава Богу, що воно буде. А тільки, що нам буде до тих пір, поки воно оце буде. Що нам робити? Не приймати в школу і в дитсадок без прививок не мають права. Не мають. І я сама зараз ви їм скажіть. Наші часи ви їм скажіть. Послухайте мене. Ви їм скажіть. Називаєте моє прізвище, в медичних колах його знають і відповідно реагують. Скажете, якщо не приймете, я звернусь до депутата Ханенка. І він буде з вами розмовляти особисто. Друге, щодо щеплення. Проблема є, шановні товариші. І застереження, які пані висловила, вони не безпідставні. Є факт. І не поодинокий, на жаль. Але з іншого боку, імунізація населення, зокрема дітей, це загально прийнята світова практика. І якби не було тих страхів, які ви уособлюєте, і застережень, не було б дискусії суспільної на цю тему, все було б нормально. Природа цих проблем, вона відома нам. Я не буду її оприлюднювати, щоб не нагнітати. Ми над цим працюємо, були комітетські слухання, прийняті рішення. Вони контролюються нами їх виконання, і я сподіваюся, що ситуація буде врегульована. Я безапеляційно раджу вам здійснювати щеплення дітей. Це дійсно формування імунітету. Це є базується на позиції і на планах, і на календарних планах Всесвітньої організації охорони здоров'я. І ваші внуки підростуть, вони будуть інтегровані в світове співтовариство. А однією з вимог пересування людей є наявність, в тому числі, карти щеплення. Деякі країни це вимагають, як обов'язковий документ. Тому я сподіваюся, що це буде нормально. Все, дякую вам всім за запитання. Що я прошу? Я членів партії прошу залишитися, ми ще поговоримо. Чесно кажучи, незаконно, що карту я заберу. Петро!